В області тривають акції на підтримку євроінтеграційного курсу України. Одночасно чимало людей їдуть у Київ. Свідками проводів мешканців Коломиї на столичний Євромайдан були і наші кореспонденти. Події перед міською ратушею нагадують кадри з фільмів. Коломийських активістів проводжають як на війну. Та й настрій у революціонерів бойовий. Я горджуюсь, що є такий народ, імені якому – українці. Слава Україні! Слава! Настрій бойовий, прекрасний, для того, щоб відстояти той Майдан, відстояти нашу хоча б незалежність українську. Якщо не відстоїмо цього разу, то, напевно, вже не скоро відстоїться. На передовій чоловіки у Київ сильна стать взяла все необхідне. Найголовніше – це теплий одяг. Ну а коломиянин Петро Євгенович на Євромайдан їде з яблуками і лопатою. Оце по радіо чую, все, лишив вдома, зібрався, взяв дерев'яну лопату, хоч і сніг розчистити, бо Київ засипає. Ну і буду обороняти, як можна. Буду захищати від цих бандюковичів, що він виробляє з людьми. У столицю їдуть і священники. Варто відзначити, що на Майдані Незалежності людей в рясах доволі таки багато. Отець Михайло Годованець відправляється туди першим рейсом. Я є тут присутній для того, щоб бути разом з народом, щоб був мир у нашому народі Україні. І ми приєднуємося також до закликів нашої греко-католицької церкви, що повинно бути мирне розрішення конфлікту. І священники завжди у всіх часах були тими мирителями того миру, того благословення. Галина Іванівна проводжає на Євромайдан сина. Жінка дуже переживає, але не плаче. Вона розуміє, що тільки так можна вибороти краще майбутнє для країни. Як і інші матері, вона пишається своєю дитиною. Відчуваю в серці біль, я також не сплю і переживаю, щоб тільки було мирно все. І все в Божих руках, їх Бог благословить, щоб вони тільки щасливо там добилися свого. Поки заповнюються автобуси, у міському штабі національного спротиву готують передачі для коломийських мітингувальників у Києві. Консервації, сало, мед, інші продукти харчування, гігієнічні засоби та теплий одяг у штаб позносили мешканці міста і району. Старші жіночки, молодші люди приносять з дому все, що мають з харчів, одягу. І те, щоб ми могли відправити до Києва і допомогти мирним протестувальникам. Я впевнена, що з такою жертовністю перемога буде однозначно за нами. Допомагають люди і фінансово. Пенсіонерка Сопова принесла гроші. Сума хоч невелика, та від щирого серця, зазначає Анна Книщук. Хоч небагато, най Бог прийме це. Я дуже, дуже надіюся на добре. В день відправили з Коломиї 3 автобуси – це 150 людей. Ще один рейс заплановано на вечір. Також дуже багато коломиян поїхали у столицю своїм транспортом – легковими автівками та бусами. Тож зараз судити про кількість людей важко, але однозначно мова йде про сотні. Перед виїздом усі разом молилися та виконували державний гімн. Зимуть наші вороженьки, як роса. Хто досі залишається вдома, просять теж долучатися до загальнонаціонального страйку.